Вчора записав відео, а воно не збереглося. Дуже так погано. Вчора я так наваляв непогано всім в тому відео. Мабуть, по тій причині воно і не збереглося. Дуже шкода. Повторити промову вчорашню я вже не зможу. Мабуть, як не хотів, як не хочу. Вчора я був в ударі. Не знаю, потрібно повторяти, не потрібно. Можливо, навіть спеціально не записалося, бо був дуже в великому я ударі там. Можливо, мене відвело від моїх слів, тому не потрібно було. Не знаю, це якась невідома матерія трапилася. Також не знаю, пробувати повторяти, не пробувати повторяти. І емоції вже так трохи пройшли, вже не буде такої змоги емоційно подати інформацію, матеріал і душевні переживання. Сьогодні нова епічна, після нової рідкісної. Ледь дошкрябав до 5-го рівня ту рідкісну. Минулий раз ця рідкісна нова далася простіше, ніж вчора. Закривав вже сьогодні. Був 4-й рівень рідкісної. Потім якось рекорд зайшов 12 зірок. І дійшов до 5-го рівня якось. Дякую гравцям, глядачам. Минулий раз якось або не вийшло відео, або з запізненням також написали, де там пропав, що трапилося. Сьогодні так само. Дякую вам велике. Також намагаюся бути якось вам корисним і людяним. Тому взаємно вам дякую. Доброго, мирного дня вам ще раз. Тут вже наповно події відбуваються. Можливо, скажу, головний акцент був зроблений на гачки в мене в відео. Помітив таку тенденцію. Деякі гравці, як нам це відомо, по-хитрому, заходять, пару гачків набили і виходять з гри. І нехай активні там грають. Так само тенденція є в деяких гравців висіти в грі, але гачки не набивати. Давайте, гравці, будемо людяними, по крайній мірі в моєму клані, до свого клану звертаюся. І давайте якось не будемо хитрожопими дуже. Хитрожопих в клані тримати не буду. В нас доброзичливі гравці, люди, тому давайте на тому рівні і залишатися. Зараз клан переповнений, не можу нікого видаляти на даний момент. Хоча потрібно видаляти. По-перше, знову нагадую, не можете грати, попереджайте про це. Для цього є Viber, є Telegram для попередження. Якщо ви видаляєтеся,
ви дуже-дуже довго відсутні в грі. А деяких гравців так взагалі рука не піднімається видаляти. Наприклад, як Женя. Женя десь зник. Женя, ми за тебе постійно хвилюємося і надіємося, з тобою все нормально. Так само деякі гравці проявляли непонятну якусь незрозумілу активність під час гачків, якісь промови там були. Так розумію, ти трохи прибухнув і почав якось там не дуже так до мене поважно звертатися. На якесь слабо мене брати. Не знаю, для чого ти це робив. Ти до нас зайшов в клан другий раз. Перший раз в тебе враження від тебе було хороше. І до вчора, позавчора до тебе було нормальне ставлення. Чому ти себе так проявив? Гадаю, прибухнув, як я вже казав. Тому всім кажу, якщо прибухнули, якось тримайтеся, в руках себе тримайте. Я людина дуже терпляча, але все-таки всяке можу зробити. А саме головне, я до вас всіх нормально відношуся. Тому не потрібно якось себе проявляти в дуже нехороших таких тонах. Вчора краща промова була. Вчора краще було. Тому ж кажу, повторити. Можливо, ще щось згадаю, то доповню. Вчора набагато красномовніше казав всяке. Так само, як цей гравець мене на слабо брав по гачкам. Ти мені там написав, не можу набити 3К гачків. Знаєш, ти дуже мене погано знаєш, і дуже погано знаєш, як ми починали цю гру, коли не дуже багато кланів було, і тим паче не дуже багато гравців було. І тоді деякі активні гравці, в тому числі і я, набивали особисто по 2-3К гачків. Зрозуміло, це не за добу робилося, за 3 доби відведені на це. Тому якось казати мені, брати мене на слабо, ну це незнання мене і абсолютна неповага. Знову ж таки, роблю, що у нас квест є. Похибку на те, що ти прибухнув в черговий раз. Які знову менете. Тому рекомендую цього якось не робити. Надіюся, ти протрезвів, опанував себе, і з головою в тебе стало все нормально. На що це у нас таке? Я щось не те обрав. Набрав блоху якусь. А тим паче, ти мій земляк, народилися з тобою в одному краю. В мене до цього також відношення дуже таке. Там, де я народився, в тих краях, для мене це має дуже велике значення. А ти так трохи піднасрав цим ще додатково. Віддати цей поєдинок. Трофеї не скину. Є так само
чорний список в мене в голові стосовно нашого клану. Клан переповнений. Не підвищив в дереві приманку. Доброго вечора, ми з України. Повторюю, на даний момент не можу нікого видалити з клану. Але ведіть себе, по крайній мірі, більш-менш якось достойно. Знаю, деякі гравці по тим або іншим причинам не можуть грати активно. Знаю це, не один рік з вами граю. А деякі гравці так грають гачки ті ж самі. Дивлюся, можуть набивати, в грі сидять, але абсолютно не набивають. Це з часом виправиться. В тому розумінні хитрожопих не буде. Якщо у вас є можливість, то набивайте гачки. І не думайте, що ви від мене можете якось приховатися. Я дуже довго терплю, але потім не ображайтеся. Приманка є. Краще з приманкою, без приманки. Як там той сьогодні квест? Така медалька. Якась лама там. Пухнасті роги якісь нам дають. Який тільки жах по нагородам. Який тільки жах. Оселедець. Дякую також тим, хто мені рекомендує прокачувати дерево. Чому я не прокачую дерево? Я чекаю якихось подій з приманками. Все підряд прокачувати нема ніякої доцільності. Можна так зробити. По-хитрому. Ніколи такого не робив. І от знову. Буде якась подія, яка буде вимагати прокачати певні приманки. А в мене не буде жетонів на цю прокачку. Тому так тримаю жетони. Як там сьогодні квест? Хороший, не хороший? Дають приманки, ого. Ну це так. Там скоріше за все прохід, так. Потрібно виконувати завдання. Скільки там приманок дають? Багато, небагато? Вже приманки не дають. Приманки вже закінчились. Це завдання потрібне. Приманку дають.
Сьогодні в мене промова не дуже так вийшла. Вчора промова була набагато яскравіша. Деякі речі вже забулися. Плюс деякі речі на емоціях казались. Зараз емоції вже так спали. Топ Water Bob. Що воно таке? Погано прокачана у нас приманка якась. Пропустив сьогодні багато часу. В битви заходити вже взагалі немає ніякої доцільності. Ну от який ти спритний. Такі рекорди в тебе вже. Дві приманки — це супер. Ще одна приманка. Десь там була взята нагорода, мимо неї пройшов, це вона. Довго в гру не заходив. Новий чувак. Знову невезіння. Що воно таке, як з ним боротися? Ну от ви монстри. Приманки вже перестали давати. Вже приманок не дають. Ліцензію. Ліцензію не дістати, але ж завдання все одно потрібно відкривати. Елітних завдань ще не було.
До якого рівня дадуть нам докачати? Хоча б третій дали. Знову ця приманка, другий раз. Гравці, суперники, невже ви самі вибираєте цю приманку? Або десь завдання з нею є. Другий раз підряд випадає ця рідкісна, яка в нас не прокачана. На другий рівень епічно вже такі рекорди непогані заходять. Що ще вчора казав в вчорашньому відео? Юра, до тебе звертався. Обіцяв тобі набивати гачки до останнього, але до 3 ночі набивав, але потім вже здався. Не зміг. Мене вирубило вже і прокинувся вже дуже пізно. Напишіть мені, скільки ми КП закрили в суботу. Так, для цікавості, о котрій годині вже КП було закрито. Дають якесь жабурення ще нам. Що воно таке? Містичні камені. А то що таке? Містичні коштовності. Що тільки не придумають, що тільки не вигадають. Додаткова подія. Там у нас деякі гравці кажуть, не мають цієї додаткової події. Ну ось ця подія додаткова. Якщо відкрита локація, то і ця подія є. Не може бути такого, щоб її не було. Намалювалися головні призи. Ось головний приз. Це потрібно брати обов'язково. Які там завдання? Хоча б дістати 3-й рівень, це вже було б так дуже непогано. Дякую. Елітні в завданнях ще немає.
тебе серія, тому не здаєш поєдинок. Жетонів потроху насипають. $49К. Мені таке тільки сниться. Звичайно, епічно, міфічно. Нічого собі в них легко, 40К це легко. $53К. Виклик один. Один виклик. Що робити? Ми ще й на перше вискочили. Великий турнір. Був тут, не був. Не дають приманок. Дороге в мене якесь колесо сьогодні. Або епічна завжди дорога. Не знаю. Що робити? Завдань вже немає. Нема що робити. Потрібно відкривати це завдання 36К. Дуже багато. Звичайно. Звичайно, і в чемпіонаті немає. Просто так махати. Добре, перше відео буде таким.